полум'я до стелі, а хто ж тоді тягне сходи, на яких я їду? Регочуться щебетухи, веселі ви діду. Схопив славний запорожець голову руки. Яке чудо ви зробили, молодці онуки! Прогулявся славний лицар майданом Богдана. Ой, як же ж ти змінилася, столиця кохана. Колись отут по майдану козаки ходили на повідді шовковому. Торонто, дякую за підтримку. А тепер козак іде, а поруч козачка, а за ними на мотузці тягнеться собачка. Не можу я второпати, би його хвороба, яку користь козакові дає ця худоба. Ой, не минув козак славний пригоди сумної, коли пізно увечері зайшов до пивної. Зайшов козак, привітався, та й питає жінку: а по чим ви, голубонько, продаєте шинку? Надулася продавщиця, дебелюща жінка. Що за хохма? Какая вам мерещиться пшинка? А козаки: та не пшинка, я шинку питаю. Не чудіть, да я слова такого не знаю. Славетному козакові зробилося жарко. Люди добрі, що це меле? Погана шинкарка народ її одягає і хлібом годує, а воно таке нікчемне, мовою гордує. Злий сердитий козарлюга вибіг із пивної, гульк. Сержантик виглядає з будки голубої. Хлопче! Крикнув запорожець. Дорогий нащадку! Тебе сюди посадили, либон для порядку. Знай же, синку, що в цім шинку сидить молодиця, на якої наша славна мова не годиться. Верне пику клята баба від нашої мови. А сержантик із віконця: папаша, да что ви? Захитався запорожець, назад поточився. З того часу вже ні разу він мені не снився. Слава Україні! А Боже Пономаренко! Нік Майер, напевно, варто призупинити свою агресію, навіть жартівливо. Знаєте, братове, скажу те, що думаю. От цей момент, така думка. Коли так, Владислав, українська найчарівніша мова на світі. І в цей момент мені така думка явилася. А де ж деякі наші великі звізди? Гонорара чекають? Чи чекають запрошення? До речі, це не стосується ще однієї... Не цікаво, чи хтось з футболістів вийде і з українських і щось скаже була на Майдані, чи ніхто не вийде. Тоді вона тут була під час нашого віччя, я думаю, ще прийде. Поки що Шовковський тільки висказався за Майдан, більше ніхто. Колишні старі політики працювали ліктами, а ти мені соромно на це дивитися, а вона, мабуть, це не витерпіла і не дочекалася. Але просила вам привіт передати. Вітання від народної артистки України Ніни Матвієнко, героя України. Вона сюди ще прийде. Бо що тут, знаєте, іноді такий шалений темп, що якщо я іноді до вас вибігаю з розірваним рукавом і захеканий, то вже вибачайте. Друзі, поки наші чеські друзі влаштують свою музику, я запрошую на сцену ще одного. Нікмар, і хто це буде робити? Ви? Революційних подій останніх 25 років. Тут є Кривий Ріг! Мало криворізці. Ну, принаймні, пані Вернигору, таку козачку я вже бачив. Я думаю, що там має... О, бачу Кривий Ріг. Все одно мало, як для козацького славного Кривого Рогу. Знаєте, я колись
Філарет мудрі слова сказав. Я в спілку письменників, побачив до уваги криворізців, побачив в нього на стіні серед найбільш почесних фотографій, фотографію криворізьких футбольних фанатів. Такі хлопці красиві, накачані, з прапорами нашими, які прочитали «Чорний ворон» його, то я думаю, що всі вони зараз мають бути тут. Добре? Ну, а поки що я запрошую... Лайн он, можливо, але вони є також громадянами суспільства, не можуть відриватися від того, що твориться. Це їхній громадянський обов'язок, обов'язок як особистості. Слава Україні! Міквел, це футболісти більше нагадують тітушок. Вітання від повстанського Криворіжжя. Минуле 20-те сторіччя історики називають сторіччям невирішеного українського питання. Стоячи на цій революційній сцені, є надія на цьому революційному майдані, що нарешті на початку 21-го сторіччя болюче українське питання нарешті буде вирішене. І тішить те, що нас сьогодні єднає. Єднає спільна мета – бути вільними, бути заможними і бути в своїй країні українцями. І саме в цій борні в перших рядах завжди йшла українська молодь. В цих революційних змаганнях, тому що за помилки дорослих, вона в першу чергу бере місію жертовності. Я хотів би ці збірки повстання, яка побачила світ 2 роки тому, екскурс невеличкий зробити до нашої славетної молоді, яка проявляла себе в історичному нашому шляху. Підкрутами. На рівний бій йде підкрутами. Без вусі гинуть юнаки, нема підмоги. Десь на хуторі шкребуть потилиці дядьки, де ж ті отамани й полковники, де ж ті полки та курені, що вже й дітей беруть заповнити передній край у цій борні. Хіба ж очільники з міністрами на це дадуть колись одвіт? Чому не дбало так без військами пішли за Волею в похід? Чому продажними і підступними були у них помічники? Чому? Чому тепер під крутами без вусі гинуть юнаки? Реве орда хмільна з Московщини, вот это войско! Ну, хахли, та с ними враз тепер покончим ми! Та это ж братці, пацани. Але атаку за атакою їх відсікає кулемет. Набоїв зрештою забракло їм. Та є ще фінка і багнет. Ще чути вибухи і постріли. Вже куля жертву не мине. І ось лунає перед розстрілом на всі століття. Ще не вме. Ще й досі в тій борні під крутами зайдуть до бою юнаки, щоби нарешті ми розплутали все, що дається нам знаки в оці невольніші роки. Дякую. У травні 20-го року в Кривому Розі підняв повстання 23-річний юнак Кость Пестушко Степовий Блакитний, якого потім обрали отаманом, головним отаманом Холодного Яру. Він підняв повстання з такими словами: «За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашого народу гуртуймося йти на